Розділ дванадцятий. Ми проспали ніч під ялиною і прокинулися вдосвіта. Нам було холодно, принаймні я весь тремтів, між деревами залягав туман. Ми ледве розрізняли в ньому гріма і фіалара. Вони здавалися примарами в тій сірій ваті. Навколо було тихо. Зовсім тихо і якось сумно. Не знаю чому, прокинувшись того ранку, я відчував такий сум порожнечу і тривогу. Знаю тільки. Що мені хотілося знов опинитись в теплій мат'ясовій кухні. Я боявся того, що чекало на нас, того, про що до пуття й не знав. Я намагався не показувати юнатанові свого настрою, бо хто зна, може, він відійшле мене назад, а я хотів бути з ним в усіх небезпеках. Юнатан глянув на мене. І усміхнувся. Чого ти такий насуплений? спитав він. Нема чого, могло б бути гірше. Так, це все таки була втіха. Та ось зійшло сонце, і сірий туман розтанув. У лісі защебетали пташки, і всі тривоги відразу розвіялись. А небезпеки стали не такі страшні. Крім того, я нагрівся, бо сонце уже припікало навіть зранку. Я почував себе краще майже добре. Грімові й Ф'яларові також було добре, адже вони позбулися нарешті темної стайні і знов паслися вільно на зеленій траві. По моєму, вони були задоволені. Та ось юнатан свиснув їм. Зовсім тихо, проте коні почули і підійшли до нас. Юнатан хотів негайно їхати, якнайдалі від цього місця і якнайшвидше. Бо мур пролягає зразу за цими ліщиновими кущами, пояснив він. А я не маю бажання раптом зустрітися з додіровими бляклими очима. Наш підземний хід кінчався неподалік, у ліщині, проте отвору не видно було. Юнатан прикрив його гіллям і хмизом, а ще позначив те місце двома кілочками, щоб його можна було знайти. Запам'ятай усі прикмети, сказав він цей великий камінь, ялину, під якою ми ночували, і ліщинові кущі. Може, цей хід нам ще знадобиться, якщо тільки він замовк і більше нічого не сказав. Ми сіли на коней і тихо поїхали звідти. Над верхів'ями дерев з'явився голуб один із Софії голубів це палома. Сказав юнатан, як він упізнав її з такої відстані. Ми довго чекали звісток від Софії, і ось нарешті з'явилася ця голубка, коли ми вже були за муром. Голубка полетіла просто до матіасової хати. Скоро вона сяде між голубами коло стайні, але вже тільки матіас прочитає повідомлення. Яке вона принесла. Чом та голубка не прилетіла вчора, зажурено сказав юнатан. Або я довідався, що мені треба знати. Але ми не могли вертатися. Нам треба було якнайшвидше від'їхати далі від Шепшинової долини, від муру і від тенгілових вояків, що шукали юнатана. Кружною дорогою через ліс ми добралися до річки, а тоді їхали вздовж берега, в напрямку водоспаду Карма, пояснив мені юнатан. І ти, грущику, побачиш там такий водоспад, який тобі ніколи й не снився, сказав юнатан. Як же б він мені снився? сказав я. Адже я ніколи не бачив великого водоспаду. Бо я й справді багато чого не бачив, поки не потрапив у Нангіялу, не бачив ще такого лісу, яким ми тепер їхали. То був дійсно казковий ліс, темний і густий, без жодної стежки. Ми просто їхали вперед поміж деревами, що намагалися стьобнути нас по обличчю своїми мокрими гілками. Та, однаково, мені там подобалося все подобалося, і дивитись як крізь гілля просмикується сонячне проміння, і слухати пташок, і вдихати запах вологих дерев, вологої трави і наших коней. А насамперед подобалося їхати з юнатаном. Повітря в лісі було чисте і прохолодне, та поволі і там теплішало. Відчувалося, що вдень буде гаряче. Невдовзі Шепшинова долина залишилась далеко позаду. Ми заїхали в глибину лісу. І там на невеличкій галявині серед високих темних дерев натрапили на стару сіру хатину. І хто зважився оселитись на такому відлюдді? Але хтось там жив, і з димаря курилося, а перед хатиною паслися дві кози. Тут живе Ельфріда, сказав юнатан. Вона дасть нам козячого молока. Якщо ми її попросимо. Вона справді дала нам молока. А ми були голодні, бо довго вже їхали і ще нічого не їли. Ми, сидячи на кам'яному порозі в Ельфріди, напилися козячого молока з хлібом, який мали з собою. Попоїли козячого сиру, який нам також дала Ельфріда, а на останці і пожмені суниць, яких я назбирав у лісі. Сніданок був смачний і поживний. Ельфріда виявилась оглядною, ласкавою бабусею. Жила вона сама з козами і котом. Дякувати Богу, що мою хату не оточили муром, сказала Ельфріда. Вона знала багатьох людей у шепшиновій долині і хотіла почути, що вони ще живі. Юнатан почав розповідати їй про долину, але розповідав з важким серцем адже здебільшого це були такі новини, що слухаючи їх, стара добра жінка ще дужче журилася. Яке лихо спіткало шепшинову долину, зітхнула Ельфріда. Хай тому тенгілові добра не буде і катлі. З ним би швидко впоралися, якби не було катли. Вона затулила очі фартухом, мабуть, плакала. Мені було важко дивитися на неї, і я подався в ліс назбирати ще трохи суниць. А юнатан залишився і ще довго розмовляв з Ельфрідою. Я збирав суниці, а думки не давали мені спокою. Хто та катла і де вона живе? І коли я довідаюсь про це. Помалу ми доїхали до річки. Саме як була найбільша спека. Сонце сяяло в небі, мов розпечена куля, І в воді відбивалися тисячі маленьких сонць. Ми стояли на високому березі і дивилися на річку глибоко внизу. Яке то було видовище. Прадавня річка, пінячись і вируючи, прудко несла води до водоспаду карма. Ми чули його могутній гук. Ми вирішили зійти вниз і скупатися. Коней ми пустили в ліс щоб вони самі знайшли собі потічок і напилися води. Отож ми побігли стрімким берегом, на ходу скидаючи одяг. Край берега росла верба, стовбур якої нахилився над водою, а гілля опускалось до самої води. Ми вилізли на вербу, і юнатан показав мені. Як, тримаючись за гілляку, можна зануритись у воду. Тільки добре тримайся, попередив він, а то не отямишся, як попадеш у водоспад карма. Я так міцно тримався, що аж кісточки в мене побіліли. Погойдувався разом з гіллякою, і тіло моє з усіх боків обмивала вода. Так весело я ще ніколи не купався, і так небезпечно теж, адже я відчував, як водоспад усмоктував мене, тяг до себе. Потім юнатан допоміг мені знов видряпатися на стовбур, і ми посідали на вербі, наче в зеленому курені, що погойдувався над водою. Річка гралася і пустувала під самими нами. Вона манила нас до себе, хотіла переконати нас, що вона весела, зовсім не страшна. Але досить мені було занурити ступню у воду, ба навіть самий великий палець, і я відчував, як течія хоче потягти мене з собою. Сидячи так, я випадково звів очі на берег і похолов зляку. Я побачив там вершників, тенгілових вояків із довгими списами. Вони їхали у чвал, та через гук водоспаду ми не чули тупоту копит. Юнатан також помітив їх, але я не побачив по ньому, що й він злякався. Ми сиділи тихо, чекаючи, щоб вояки проїхали повз нас. Але дарма вони зупинилися і зіскочили з коней. Хотіли відпочити або що? Вони не тебе шукають? спитав я юнатана. Навряд, відповів він, вони їдуть із Карманяки до Шепшинової долини. Там далі, перед водоспадом, через річку збудований міст, тією дорогою Тенгіл здебільшого і посилає своїх посіпак у долину. Але краще б вони тут не зупинялися, сказав я. Юнатан погодився зі мною. Мені зовсім не треба, щоб вони помітили мене, сказав він, а то ще, бува, їм спадуть на думку всі ті балачки про лев'яче серце. Я нарахував їх на березі шестеро. Вони сперечалися про щось, галасували і показували на воду, хоч ми й не чули, що вони кажуть. Та раптом один із них рушив з берега конем униз до річки. Він їхав майже навпроти нас, і я був радий, що ми добре сховані серед гілля. Решта гукали йому. Облиш Перку, дарма й пробувати, і коня втопиш і сам потонеш. Але той, кого вони називали Перком, тільки засміявся і гукнув у відповідь Я вам зараз покажу, коли не допливу до тієї скелі й назад, то ставлю всім пиво, даю слово. Тепер ми збагнули, що він хоче зробити. Серед річки. Трохи далі вгору стриміла скеля. Течія вирувала навколо неї і над водою видніла тільки її верхівка. Таперк, видно, помітив її, коли їхав повсте місце і тепер хотів похизуватися. Навіжений. Невже він думає, що кінь зможе доплисти проти течії аж туди? Сказав юнатан. Перк уже скинув шолом, плащ і чоботи. Тепер він сидів верхи в самій сорочці та штанях і намагався присилувати свою гарну, невеличку чорну кобилу зайти у воду. Перк кричав на неї, підганяв її, молотив ногами, проте кобила опиралася. Вона боялася води. Тоді він почав бити її. Нагайки в нього не було. Він гамселив її кулаком по голові. І я почув, що юнатан схлипнув, як тоді на майдані. Нарешті перк домігся свого. Кобила заіржала і, хоч була налякана до смерті, кинулася в річку. Моторошно було дивитись, як відчайдушно кобила боролася з течією, що підхопила її і понесла вниз. Її понесе просто на нас, сказав юнатан, хоч би що той перк робив, він не зможе досягти з нею скелі. Проте кобила, виконуючи волю господаря, намагалася доплисти туди. «О!» Як вона бідолашна натужувалась і який її охопив смертельний жах, коли вона відчула, що течія сильніша за неї. Навіть Перк тепер зрозумів, що важить своїм життям. Він спробував завернути кобилу назад до берега, але скоро переконався, що не досягне його. Течія хотіла іншого. Хотіла затягти його у водоспад карма. І він заслужив на це. Але мені було шкода його кобили. Тепер вона була цілком безпорадна. Їх несло просто на нас, як і передбачав юнатан. Скоро вони пропливуть під нами і зникнуть. Я бачив страх у перкових очах. Він знав. Куди його несе? Я оглянувся на юнатана і несамохіть скрикнув. Він висів, погойдуючись над водою на самому вершечку гілляки, висів униз головою, обхопивши руками гілляку, і коли перк опинився під ним, спіймав його за чуба і потяг з води так, що той учепився за вербу. Тоді юнатан покликав кобилу Сюди, конячко, сюди, до мене. Кобила вже пропливла далі, але відчайдушно намагалася повернутися до нього. Тепер на спині в неї вже не було вайлуватого перка. Та однаково вона на силу трималася. Проте юнатан якимось дивом упіймав вуздечку. І почав підтягати кобилу до берега. То було змагання не на життя, а на смерть. Бо річка не відпускала своєї здобичі, хотіла здобути їх обох кобилу і юнатана. Я знавіснів з люті і закричав Перкові Помагай, Бовдуре, помагай. Той дурень уже видряпався на стовбур. І надійно примостився близько від юнатана. Але замість допомогти йому, він тільки нахилився до нього і крикнув Кинь коня, чуєш? Там у лісі гуляють якихось двоє коней, і я візьму собі одного замість цієї кобили. Кинь її. Кажуть, що злість додає людині сили. В кожному разі. Хоч цим Перк допоміг Юнатанові витягти кобилу. Потім він сказав Перкові Ти, дурню, гадаєш, що я врятував тобі життя на те, щоб ти вкрав у мене коня, і не соромно тобі. Не знаю. Може, Перкові і справді стало соромно. Він нічого не сказав, не спитав, хто ми і звідки їдемо. Він почвалав на берег своєю бідолашною кобилою і невдовзі по тому зник разом з усім загоном. Увечері ми розпалили багаття біля водоспаду карма. Я певен, що жодне багаття ніколи і ніде не могло зрівнятися з тим, що горіло в нас. Мені здавалося, що такого моторошного. І водночас прекрасного місця не було більше ні на землі, ні в небі. Гори, річка і водоспад були надто великі і могутні. Раз по раз я ловив себе на думці, що, може, я сплю, і казав про це юнатанові. Не думай, що це все відбувається насправді. Нам просто сниться сон про давні давні часи. Ми стояли на мості, який Тенгіл звелів збудувати, щоб з'єднати дві країни Карманяку і Нангіялу. Їх розділяли провалля і прадавня річка. Під мостом на дні того провалля вирувала вода, яка потім. Ревучи і гуркочучи, кидалася в водоспад карма, а звідти в ще глибшу і страшнішу яму. Як можна було спорудити міст над таким глибочезним проваллям? здивувався я. Мені самому цікаво було б довідатись про це, відповів юнатан. А ще я хотів би знати, Скільки людських жертв пішло на цей міст, скільки нещасних із криком попадало вниз і зникло у водоспаді карма. Я затремтів. Мені здалося, ніби я почув між горами відлуння того крику. Ми тепер були зовсім близько від тенгілових володінь. По той бік мосту, вглиб гір в'юнилася стежка. В прадавні гори Карманяки. Коли триматися тієї стежки можна доїхати до тенгілового замку, пояснив юнатан. Я затремтів іще дужче, а потім подумав, що все це буде завтра, як настане ранок. А поки що вечір, і я вперше в житті посиджу біля багаття разом з юнатаном. Ми розпалили його на широкому прискалку біля водоспаду, неподалік від мосту, але я сів так, щоб усе те було в мене за спиною. Я не хотів бачити мосту, що вів до тенгілових володінь. Не хотів бачити нічого на тому боці. Я дивився тільки на полум'я, що палахкотіло між кручами. При світлі багаття мені видно було гарне і добре юнатанове обличчя і наших коней. Це багаття куди краще за моє перше, сказав я, бо тепер я сиджу з тобою, юнатане. Хоч би куди я попав, а завжди почував себе в безпеці, якщо зі мною був юнатан. І тепер я радів, що ми таки розпалили разом багаття, про яке стільки говорили, коли жили на землі. Доба табірних багать і казок, пам'ятаєш, як ти розповідав мені про неї? спитав я. Так, пам'ятаю, відповів юнатан. Але тоді я не знав, що в Нангіялі будуть такі страшні казки. І вони будуть такі завжди? Як ти гадаєш? спитав я. Юнатан помовчав, дивлячись на вогонь. Тоді сказав Ні. Після вирішальної битви Нангіяла знову стане землею, де казки будуть гарні, а життя легке і просте. Багаття на мить спалахнуло яскравіше. І в його відблиску я побачив. Який юнатан стомлений і сумний. Але розумієш, Хрущику, вирішальна битва може виявитися ще однією страшною казкою про смерть і ще раз про смерть. Тому її мусить очолити урвар, а не я, бо я нездатний когось убивати. Так, я й сам знаю, що ти на не таке нездатний, подумав я. Тоді спитав його, А навіщо ти врятував життя Перкові? Хіба це добре? Не знаю, чи добре, відповів юнатан. Але є речі, які треба робити. А то будеш не людина, а грудка гною. Та уяви собі, що він міг би здогадатися, хто ти, сказав я, і тебе схопили б. Ну що ж, то схопили б лев'яче серце, а не грудку гною. Відповів юнатан. Наше багаття догоріло, і гори огорнула темрява. Спершу лише присмерк, потім чорна, пронизлива пітьма, в якій ми чули тільки гук водоспаду і не бачили жодного проблиску світла. Я присунувся якомога ближче до юнатана. Ми сиділи в темряві, прихилившись до кручі, і балакали про те, про се. Я не відчував страху, тільки якусь дивну тривогу. Пора спати, сказав юнатан. Але я знав, що не засну, і балакати мені не дуже хотілося через ту тривогу. Її викликала не темрява, а щось інше. Невідоме. Та добре, що біля мене був юнатан. Раптом спалахнула блискавка і вдарив такий грім, що гори аж застогоніли. На нас налетіла шалена буря. Я навіть не знав, що бувають такі бурі. Грім так гримів і луною котився між горами, що не чути було ревіння водоспаду. А блискавки шугали, наче гналися одна за одною. Часом гори ніби займалися пожежею, тоді пітьма ставала ще чорніша, нас огортала, немов прадавня ніч. Спалахнула ще одна блискавка, страшніша за всі інші. На мить вона осяяла все навколо. І в тому світлі я побачив катлу. Я побачив катлу.